Засвіти в серцях наших, владику чоловіку любче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі, бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі славу, воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем. Присвятим, благим і животворним Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, істину, істину кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачать смерти. Юдеї сказали йому: тепер ми знаємо, що тобі самаєш». Авраам помер, і пророки. А ти кажеш, хто берегтиме моє слово, смерти повік не зазнає. Невже ти більше від Авраама, наш батько, який помер? І пророки померли? Кого ти робиш із себе? Ісус відповів: якщо я самого себе прославлю, прославляю, слава моя, є ніщо. Отець мій, про якого кажете, Він Бог наш, Він мене прославляє, та ви його не знаєте. Я ж його знаю. І якби я сказав, що я його не знаю, я був би такий, як ви, неправдомовець, та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить мій день, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали 50 років ще не маєш, і ти бачив Авраама, сказав їм Ісус, «Істинно, істинно кажу вам. Перше, ніж був Авраам Яє. І сягнули по каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус, ухилившись, пройшов серед них і вийшов із храму. В сьогоднішньому Євангелії завершуємо зустріч Ісуса із юдеями, зустріч, яка, як ми чуємо на кінці сьогоднішньої Перекопи, відбувається в особливому місті, Єрусалимська святиня, місце, в якому. Кожен віруючий приходив для того, щоб зустрітися з Богом, для того, щоб слухати Бога. В сьогоднішній не неначе є продовженням розпочатого об'явлення Ісуса як того, хто є сущий, як того, хто був, як того, хто є, як того, хто був споконвічно із Отцем. Те, що ми чули в перший день Воскресіння Христового, в першу неділю після Пасхи, коли. Читаємо пролог Євангелії від Йоанна. І є цікаво, що в цій сьогоднішній зустрічі, яка відбувається в храмі, Ісус продовжує говорити про себе і, про, і а до, до юдеїв, про те, що є головним, можемо сказати, головною підваленою їхньої віри очікування на Месію. На того, хто прийде, щоб все відновити і всіх поєднати, поєднати те, що було розділене, приходили до Єрусалимської святині, щоб не тільки приносити жертви за свої гріхи чи молитви подячні за отримані ласки, але щоб разом побачити тих, які розділяють ту саму надію, очікування на Месію. Але бачимо, що очікування Месії, щоб. В цьому очікуванні десь не згубитися і не втратити з поля зору те, що є важливе, є так необхідне бути як Авраам уважними, бути неспішними, тобто вміти, вміти вслухатися і, і приглянутися, неначе з пильністю, уважністю, яку ми чуємо так часто на літургії у закликах. Тому, коли чуємо сьогодні Євангеліє, звісно, Залишаючись на поверхні слів Ісуса, так як юдеї, можемо сказати, як може знати Авраама, розділяє тебе від Авраама майже 2000 років, як можеш Його знати. Але не про фізичний вік йдеться, але про слова, про віру, про дух, яку розділяє, проголошує Ісус. Те все, чим жив Авраам, і те, кого очікував. Тому каже, Авраам очікував цей день, благословив Його. І, неначе запрошенням Ісуса є ще раз, погляньте або прислухайтеся до моїх слів, не розумом вашого реального щоденного життя, але вірою вашого серця, вірою, яка є очікуванням, вірою, яка є надією. Господи Ісусе, Ти сам своєю благодаттю провадь нас до слухання Твого Слова. Провадь нас до святині твоєї присутності, сам твоєю благодаттю і твоєю допомогою допоможи нам визволитися із поспіху, допоможи нам ніколи не залишатися на поверхні віри нашого життя, тільки на визнанні або на почитанні, але допоможи, щоб за словами, які ми, які ми проголошуємо, йшло також наше серце і наша любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.